Вітаю, сьогодні ми поговоримо про єдину в області професіональну футбольну команду «Нива Тернопіль». Зокрема, спробуємо дізнатися, як вплинула війна на команду, на її підготовку до матчів і взагалі про футбольну кухню України. Мій співрозмовник – директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. Андрій, вітаю. Вітаю. В лютому 22-го року футбольний клуб «Нива Тернопіль» у міжсезоння проходив тренувальні збори. 23-го числа команда грала з Луцькою Волинню. 24-го – повномасштабне вторгнення Росії. Як команда відреагувала? Тоді перемогли 4-0. З таким дуже позитивним настроєм повертались додому. Це був якраз наш підсумковий матч. Ми завершили, якщо я не помиляюсь, третій збір. Отримала команда 3 дні вихідних. Повинні були вже зібратись на заключний збір перед стартом чемпіонату. Повернулися додому. Хлопці роз'їхались по домівках. Хто, в принципі, встиг, хто десь ще доїжджав. От когось навіть війна застало в поїзді, хтось не дізнався вчасно, що почалось вторгнення, тому що десь їхав в дорозі без зв'язку. Можливо, це навіть добре, що всі встигли дістатися додому. Перші дні це було таке щось незрозуміле, мабуть, для всіх, не тільки для нашої команди, для всієї країни, що робити, що буде далі, от така невизначеність. От, ну і, звичайно, найбільше ніхто не знав, що нас чекає в майбутньому. Тому про футбол довелося забути на певний період взагалі, навіть про нього ніхто не думав. Через декілька днів зібралися в нашому клубному офісі разом з керівництвом клубу. Все-таки вирішили не сидіти, скажімо так, вдома, не дивитись новини, а щось робити. Що саме робити? Яка допомога була? Вирішили виготовляти для воїнів, які на передовій, напівфабрикати, консерви, тушонки, от паштети. Мали багато зв'язків з волонтерами, які нам привозили там продукцію, м'ясо, крупи. Згодом почали залучати наших місцевих футболістів, які на той момент були в Тернополі. От, тому працювали кожного дня, виготовили, якщо я не помиляюсь, десь до 5000 банок продукції, ще там напівфабрикати. Брикатів відправляли, хтось звертався до нас, щоб ми допомагали, когось ми знали. Тобто відправляли на різні напрямки, на Сумщину тоді, Сєвєродонецьк, Запоріжжя. Також звертаються до нас люди з Маріуполя, в той напрямок також відправляли. Старалися, чим ми можемо, тим допомагати. Ну, так я жартував, що футболісти от, якщо навіть не буде футболу, тепер зможуть якусь нову професію собі освоїти, підуть м'ясо переробляти чи ще щось. Ну, от, тому, коли вже почалися розмови про відновлення чемпіонату, хоча, скажу чесно, десь на місяць третій, четвертий повномасштабного вторгнення, десь навіть не вірилось, що цього року ми, напевно, зможемо розпочати якийсь футбол чи навіть елементарно якісь тренування. Багато ризиків, але потім почали з нами зв'язуватись керівництво професійної футбольної ліги, спілкуватись з командами, тому що, звичайно, багато команд залишились там у зоні таких активних бойових дій, деякі команди в перші дні одразу заявили, що вони там призупиняють свою діяльність. От тому ризики були великі не розпочати, звичайно, чемпіонат, але так як була така вказівка навіть від президента України, щоб розпочинати. Тому десь команди ми збиралися, як могли, по відеозв'язку на наради, розробляли формат, можливість його взагалі проведення, які умови. Скажу відверто, по команді нашій ми до кінця не були впевнені, чи ми зможемо взяти участь у чемпіонаті, тому що питань, скажімо так, було більше, ніж відповідей, власне, як по команді, так і по самому проведенню чемпіонату. Десь ми вагалися, десь ми бачили, і що наші гравці, деякі, перебуваючи в такому ситуації, не знали, чи буде команда, поїхали на перегляд команди, які вже зібралися, які розпочали тренування. Останнім, можливо, таким аргументом було те, що ми не хотіли втратити власне команду, тому що якби ми призупинили діяльність, що, в принципі, професійна футбольна ліга давала на це можливість на рік призупинити участь в першій лізі. Я думаю, якби ми навіть призупинили діяльність, питань ніяких би не виникало, тому що всі розуміли, яка ситуація, перш за все, економічна, ну, дуже багато ризиків, пов'язаних з проведенням змагань. От, але
було прийнято рішення продовжити, щоб берегти цю команду, яка формувалася вже декілька років. У нас дійсно сформувався хороший колектив, і тому якби ми зараз хлопців відпустили, це довелося знову би потратити декілька років, щоб побудувати нову команду. Не хотілося. Плюс долучились до клубу інвестори, які в потрібний момент, скажімо так, підставили плече і, зокрема, забезпечили команду необхідним фінансуванням на ось цю першу частину сезону. Знаю, пізніше розпочали збори, щоб підготуватися до нового сезону. Це якраз от за ту невизначеність, яка була в команді? Так, ми десь трішки пізніше, можливо, за всі команди вийшли з відпустки, ну, але розпочали підготовку, в принципі, запросили гравців на перегляд, приїхали декілька тих гравців, які з нами були, власне, на зборах ще до 24 лютого. От, і готувалися, в принципі, в таких умовах, як всі, розпочали з тим самим тренерським штабом на чолі Андрія Купцова. Ну, але бачимо, що після трьох турів було прийнято рішення з тренерським штабом припинити співпрацю. В перших трьох іграх набрали тільки одне очко. Звичайно, були внизу турнірної таблиці, не на тому місці, де ми хотілося, і не те місце, яке відповідало нашим амбіціям. Тим більше, що ми зіграли з такими командами, яких повинні були набирати більше очок. Далі команду очолив спортивний директор Ниви Сергій Задорожний. Чи змінився малюнок гри, от підхід і 11 матчів, якщо я не помиляюся, він виводив команду на поле? Так, так, Сергій Задорожний вже не вперше, скажімо так, очолює команду. Колись був головним тренером минулого року, також виконуючим обов'язки. Важко було знайти одразу кандидатуру якусь підходящу для головного тренера, тому вирішили довірити тимчасово Сергію Михайловичу. Побачили, що він вже й довів команду до завершення першої частини сезону. Він повернув, скажімо так, в склад деяких гравців, які не мали шансу в перших трьох матчах, але які, в принципі, були основними навіть в минулому сезоні. Дещо, звичайно, у кожного тренера своє якісь бачення, свої тактичні нюанси. Звичайно, в першому матчі вже після того, як команду прийняв Сергій Задорожний, дещо змінилося. І, в принципі, десь побачили навіть з першого матчу, що повернувся якийсь такий наш бійцівський дух Ниви, яка ми в домашньому матчі тоді відібрали очки в Житомирського Полісся, хоча могли і навіть перемагати, будь заслуговували на перемогу. Для Полісся це взагалі була перша і остання втрата очок у сезоні. За цих 14 матчів, якихось таких прохідних ігор, що які давалися легко зі всіма суперниками, без виключення, було важко. Той же Маріуполь, який здобув перемогу тільки в останньому турі, в нас зумів відібрати очки в домашній грі. Навіть та сама заключена гра з Буковиною у Чернівцях. Буковина теж там перебувала внизу. Ми забили на перших хвилинах, потім могли пропустити, не знати, як би склалася гра. Сподівалися не доводити розв'язку до останнього туру. Але, знаєте, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, то скажи йому про свої плани. Ми надіялися, що ми вже виконаємо задачу до того часу, дамо шанс зіграти молоді, але сталося по-іншому, тому така інтрига зберігалася так до останнього матчу. І або ми, або Прикарпаття могли зайняти це, скажімо так, вакантне четверте місце. Тобто Нива зараз перебуває у цій групі на сьомій сходинці? Так, чотири команди з нашої групи А вийшли в, вона так називається, чемпіонська вісімка, і чотири команди з групи Б. Тобто це Черкаський ЛНЗ, Болонь Київ, Металург Запоріжжя та Кременчуцький Кремінь. От навесні нам доведеться провести 8 матчів, і ми будемо грати лише з командами з протилежної четвірки. Тобто
Кремінь, Оболонь, Металург та ЛНЗ. Враховуючи набрані очки команд на першому етапі, тобто у нас 3 очки, ми перебуваємо на 7-му місці, випереджаємо тільки Кремінь, у якого 2 очки. Ну, перші місця ділять Оболонь і Полісся, вони мають по 16 очок. Звичайно, що розуміємо всю, скажімо так, ситуація непроста, тому що відрив є великий, але знову ж таки маємо розуміння того, що ми можемо поборотися за зону перехідних матчів, де команди не настільки від нас відстають, тобто це третє-четверте місце. Вони зіграють з командами прем'єр-ліги теж за вихід, за підвищення у класі. От тому шанси є, безумовно, будемо намагатися. Звичайно, всі команди хочуть туди, скажімо так. І команди є, які мають і більш кваліфікованих, напевно, гравців. І ми знаємо, зараз маємо інформацію, дуже серйозно Карпати будуть підсилюватися, ЛНЗ. От, але, скажімо так, ми вважаємо наш такий девіз команди, що сила не в грошах, а сила в команді. Власне, у нас дуже хороша команда підібралася. Сергій Задорожний, який неодноразово говорив після матчів, що Нива грає так, що в таких випадках навіть страшно головою грати, вони ногами грають. Він і надалі буде продовжувати готувати команду до наступної частини сезону? Чи вже знайшли, можливо, йому якісь заміну? Поки що це питання відкрите, тому що ведемо переговори з Сергієм Михайловичем, чи він погодиться продовжити працювати. Плюс є деякі нюанси з юридичної сторони по ліцензуванню тренера. Я думаю, що після нового року ми вже приймемо рішення, чи команду надалі очолюватиме Сергій Задорожний, чи, в принципі, оголосимо ім'я нового тренера. Спершу ковід, тепер війна, вплинули на відвідуваність стадіону глядачів. Як це вплинуло на результати команди, особливо на домашні поєдинки? Бачите, стадіон пустий, стадіон мовчить. Це, звичайно, дуже, дуже прикро, тому що нам тільки вдалося повернути вболівальників на трибуни після такого спаду цього ковіду. І тепер війна втрутилася, не могли ми вболівальників пускати на стадіон, тому що ми розуміємо, це безпека, це дуже велика відповідальність. Хоча вболівальники просили деякі попасти на стадіон, дуже хотіли, ну всім пояснювали, що наразі це неможливо. Для команди в деякій мірі, звичайно, трибуни, коли женуть вперед, ти відчуваєш якусь додаткову мотивацію. І десь, можливо, і через це ми також десь не дорахувалися очок. Але я хотів би ще окремо подякувати нашим вболівальникам, які в одному з останніх матчів от розчищали поле, допомагали нам розчистити поле від снігу, тому що за ніч просто поле засипало, в день матчу просто зробили неймовірні зусилля, скажімо так, і вдалося нам розчистити поле на домашньому матчі з епіцентром. Які завдання, плани на 2023 рік? Першочергове завдання – це, звичайно, добре підготуватися, провести збори. Поки що, ще відверто скажучи, конкретних дат, планів немає, адже всі розуміють, яка ситуація. Чекає нас важка зима. Якщо все буде добре, ми будемо мати можливість зібратися, то, напевно, це десь буде середина лютого, адже чемпіонат стартує 8 квітня. Першочергове завдання, звичайно, буде поборотися за четвірку чільну, яка дозволить або перейти напряму в прем'єр-лігу, або зіграти перехідні матчі. Знову ж таки, адекватно оцінюємо свої сили, але немає нічого неможливого, навіть з тими очками, які в нас є, цілком реально поборотися. В гравців, я думаю, теж буде додаткова мотивація, вони теж в кожного свої амбіції і амбіції грати на високому рівні. Тому я думаю, що виконати завдання нам цілком під силу. Якщо станеться так, що не зможемо ми потрапити, ну, теж трагедії ніхто робити не буде, але вже так десь попередньо ми з керівниками говорили, навіть якщо цього сезону не вдасться виконати, то наступний сезон у нас буде чіткає завдання, вихід в прем'єр-лігу напряму. Це навіть не буде обговорюватись, скажімо так. Наша команда завжди ставить перед собою максимально
максимальні цілі і бачимо за кілька років, як ми спрогресували. Від там починали з області, з аматорів, поступово перейшли в другу лігу, поступово перейшли в першу лігу. І я думаю, те п'яте місце, яке ми зайняли минулому сезоні, свідчить про те, що крок за кроком, скажімо так, йдемо до своєї мети. Час покаже все, і футбол розставить все, скажімо так, на своє місце. Дякую тобі, Андрію, за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з директором футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрієм Тихим. Бережіть себе. На все добре. Всього найкращого.